Цього травневого дня у Києві точилися справжні спортивні баталії. У турнірі з міні-футболу Energy Cup Spring 2024 змагалися представники 12 команд провідних енергетичних компаній країни. Мета турніру – збір коштів на підтримку українських військових. Я хочу подякувати всій енергетичній спільноті, яка сама бореться на своєму енергетичному фронті, несучи світло в наші домівки. От, і дивлячись на ці всі складності, з якими стикаються наші енергетики в воєнний час, вони не забувають ще про допомогу Збройним силам заради спільної перемоги над Російською Федерацією. Аби спільно задонатити та поборотись за Кубок Чемпіона, до столиці приїхала команда футболістів Рівненської АЕС. Спеціальної підготовки в команди не було, тому що тренери Микола Засекін та Олександр Микола готують команду до великого футболу, до чемпіонату області. А вже виходячи із завдань, які стоять на сьогодні, було сформовано кістяк, який приїхав представити команду Рівненської АЕС на цих змаганнях. Турнір на дуже хорошому, високому рівні. Все дуже подобається, рівень гравців суперовий. Є достойні команди, з ким позмагатися, дуже чудово. Працівники РАЕС стартували вдало, вони стали переможцями в перших двох матчах з ТЕК та миколаївськими енергетиками. Далі зіграли у півфіналі з працівниками Південно-Української АЕС. Цей матч завершився рахунком 2-2. Тут пощастило суперникам, в результаті серії пенальті перемогла команда ПАЕС. У третій грі команда РАЕС перемогла на футбольному полі представників команди Запорізької станції. Запорізька АЕС, Енергодар були, є і будуть України. І для нас привернення уваги суспільства до того, що ми існуємо як повноцінний колектив, який змушений був покинути свої домівки, своє підприємство і знаходитись за багато сотень кілометрів від своєї домівки і своїх робочих місць, але все ж таки продовжувати працювати на благо своєї країни. У перервах між матчами енергетики мали змогу поспілкуватися, поділитися досвідом та висловити слова дружньої підтримки колегам-атомникам. У фіналі турніру зустрілися команди Південно-Української АЕС та енергетики Вінниці. В результаті змагань переможцями стали атомники ПАЕС. Друге місце посіла команда з Вінниці, а працівники Рівненської АЕС здобули бронзу. Дуже завдячую нашим Збройним силам України, які нам дають таку змогу грати зараз такий час важкий для нас. Дуже великий вам щедрячно дякую. Спільними зусиллями енергетики зібрали понад 350 тисяч гривень. За благодійні кошти планують придбати дрони для 4 підрозділів ЗСУ. Сьогодні завдання тих, хто на передовій, і тих, хто у тилу – здолати ворога та якнайшвидше здобути перемогу. І енергетична спільнота активно об'єднується заради спільної мети усіх українців. Марія Ковальчук, Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, УІТЗГ РАЕС для 12 каналу.